Вас вітає служба інформації 9 каналу. Як завжди о цій порі на вас чекають місцеві новини. Про головні події минулих вихідних та понеділка 20 січня розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. 242 свічки у пам'ять захисників Донецького аеропорту. Дніпро вшановує разом з Україною. Поліцейські розпочали шукати вандалів, що спотворили пам'ятник жертвам Голокосту у Кривому Розі. Брак фінансування та витратних матеріалів. Як живуть родини, в яких є діти з діабетом? Пікардійська терція на одній сцені з незрячими дітьми. А капельний секстет відвідав Дніпро з прем'єрою різдвяного альбому. Нове життя старої хустки. Які головні убори носили в 19 столітті? Пам'ятаємо захисників Донецького аеропорту. У Дніпрі біля музею АТО запалили 242 свічки на честь тих, кого тепер називаємо кіборгами. 5 років тому бетон нового терміналу, що його підірвали російські найманці, не витримав. Поховав під собою українських військових. Вцілілі вийшли з терміналу 22 січня. Багато хто із поранених потрапив в полон. Усього за 242 дні оборони аеропорту загинула сотня українських бійців. Їхню пам'ять вшанували побратими, рідні, волонтери і небайдужі дніпряни. На заході також зіграв оркестр Нацгвардії України. Там загинули мої побратими. Не те, що не забувати їх. Тут треба навіть частіше нагадувати, якою ціною зараз вільна Україна, і якою ціною це вилилися материнські сльози. Туди, це ж не секрет, йшли тільки по собственному бажанню, ніхто туди не гнав, тому там і вийшла така солянка, коли ребята совершенно різних підрозділень. Місто, яке стало символом, в якийсь момент воно, мабуть, вже потеряло свій стратегічний і тактичний момент, але це все одно ставало символом нашої української свободи, символом героїзму. Це вже другий рік відбувається на нашій вуличній експозиції, подібний захід. Найголовніше, я хочу сказати, що це присутні, які прийшли, і ми сподіваємося, що через цю свічку вони передадуть тепло своїй душі, загиблим, якщо можемо так казати, і тим хлопцям, хто нині живе. А 20 січня у різних аеропортах України традиційно відбувся пам'ятний флешмоб. У приміщенні Дніпровського литовища виступив зведений оркестр оперативного командування «Схід» та 55-ї окремої артилерійської бригади з міста Запоріжжя. На честь захисників ДАПу колектив виконав героїко-патріотичні твори, зокрема «Таїна», «Дзвони війни», «Музика для тебе» та «Марш нової армії». Долучився також і єдиний у своєму роді хор волонтерів і демобілізованих військових. Після виступу в Дніпрі оркестр вирушив до аеропорту Запоріжжя. Сама донеччанка, знаю про як будувався Донецький аеропорт, як він працював. Навіть на під'їздах знала кожну шпаринку в паркані біля аеропорту. Для мене це така біль і гордість за наших захисників. «Дзвони війни» – це, знаєте, такий твір, який написаний спеціально чи не спеціально, а на емоції тодішніх подій в місті Києві. В музичному управлінні розробили такий навіть спеціальний музичний інструмент – дзвони, які виготовили з гільз сотого калібру. Це потрібно, щоб наше суспільство не забувало про те, що у нас війде війна, за те, що нашу історію, яка нова історія нашої країни. За це гинуть люди, віддають своє саме дорожче – це своє життя.
Поліцейські почали шукати зловмисників, що спотворили пам'ятник жертвам Голокосту у Кривому Розі. Нагадаю, що 19 січня в центральному міському районі міста невідомі замазали текст на монументі червоною фарбою. Вандалізм помітили місцеві і викликали правоохоронців. У своєму твіттері світлину та відео з камер спостереження розмістив і посол Ізраїлю в Україні Жоель Ліон. Він звернувся до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, міністра закордонних справ і Національної поліції України з проханням знайти зловмисника. Слідчі дії розпочали негайно, відкрили кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 194 Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна. На теперішній час працівниками поліції проводяться слідчі дії, направлені на встановлення обставин даної події, а також осіб, які причетні до вчинення вказаного злочину. З'явилися нові обставини у гучному розслідуванні вбивства Катерини Гандзюк. 30 обшуків і 9 підозр. Спецоперацію провели на Херсонщині. Намагалися зупинити злочинну організацію. Підозрювані начебто залякували громадських активістів, вдавалися до насильств та підпалів житла. Під час обшуків правоохоронці знайшли вогнепальну зброю. За даними Офісу Генпрокурора, керівником організації виявився колишній помічник народного депутата минулих скликань. ЗМІ припускають, мова йде про Ігоря Павловського, якого підозрюють у причетності до вбивства активістки Катерини Гандзюк. У її справі також тривають обшуки. Правоохоронці шукають додаткові докази. Зранку 20 січня у Дніпрі горів гуртожиток медичного коледжу, що на проспекті Богдана Хмельницького. Займання сталося близько 7 ранку в одній із житлових кімнат на 9 поверсі. Загальна площа пожежі склала 15 квадратних метрів. Боролися із вогнем чергові відділення трьох державно-пожежних рятувальних частин. На дану пожежу було задіяно 5 пожежно-рятувальних підрозділів та чергова зміна оперативно-координаційного центру. З приміщень гуртожитку було проведено евакуацію черговою вахтершею 87 чоловік. Постраждалих та загиблих немає. Ліквідація даної пожежі 7.43. Зрада відміняється, принаймні так кажуть в облдержадміністрації. В мережі інтернет з'явилася інформація про визначення проєктувальника злітно-посадкової смуги нового аеропорту на Дніпропетровщині. Мовляв, стратегічним для України об'єктом займатиметься компанія з російським корінням «Прогрес-Тех». В обласній державній адміністрації вже офіційно заявили – розповсюджена інформація – фейк. На сайті електронних держзакупівель «Прозоро» пройшов аукціон на визначення головного претендента на перемогу в тендері. Ним система дійсно обрала «Прогрес-Тех». Оскільки ця компанія запропонувала найнижчу серед учасників ціну робіт. Але це ще не переможець тендеру. Після аукціону розпочнеться перевірка тендерного комітету. Він докладно вивчить пропозицію претендента та його документи. Це триватиме щонайменше 5 робочих днів. Компанія може отримати відмову через недоліки, виявлені у тендерній пропозиції, а на перемогу претендуватиме наступний учасник. Принципова позиція всіх причетних до будівництва аеропорту держорганізацій – діяти суворо в межах законодавства, кажуть в облдержадміністрації. Це ж стосується і вибору підрядників. Жодна компанія, яка має проблеми із законом або не виконує умов тендерів, допущена до робіт не буде. В Україні майже 1 мільйон 300 тисяч людей, що хворіють на цукровий діабет. Близько 10 тисяч з них – діти. З роками кількість випадків меншою не стає. Статистика приблизно однакова. Цю хворобу називають способом життя. А як живеться дітям-діабетикам у Дніпрі, найкраще знають у громадській організації «Щасливий діабет». Рік тому півсотні мешканців Дніпра та області, як зрозуміло із назви, об'єднала спільна турбота – їхні діти мають це ендокринне захворювання. 19 січня святкували першу річницю організації. Що змінилося з моменту відкриття, дізнавалися наші журналісти. Ми
это такая вещь, когда надо колоть инсулин, там, и кушать в меру, чтобы у тебя сахар не вылазил до 20, там, чтобы, если ты не будешь колоть инсулин на еду, то потом ты перестанешь видеть, либо слышать. Восьмирічна Маргарита хворіє на цукровий діабет першого типу. Про діагноз дитини батьки дізналися випадково, коли дівчинка потрапила до реанімації, згадує пані Тетяна. Моя дитина була дуже ще маленька, коли виявили цукровий діабет. Їй не було 2 років, потрапили в реанімацію, і там нам вже поставили діагноз цукровий діабет, і через крапельниці почали вводити інсулін. Зараз вона вже, їй вже 8,5 років, вона вже розуміє, що їй дозволено не все, як всім дітям. Щоденні виміри цукру та ін'єкції інсуліну, розповідає Тетяна, життя не з легких, постійно під контролем. Речі, звичайні для здорових людей, перетворюються на цілий ритуал. Просто з'їсти морозиво або печиво, коли заманеться, Рита не може. Моя дитина не може поїсти морозиво, тому що просто вона зараз його хоче. Ми повинні дізнатися, який цукор. Ми повинні подивити, скільки вуглеводів у морозиві, посчитати, скільки хлібних одиниць у цьому морозиві, ввести інсулін на це морозиво, а тоді тільки вона його може з'їсти. І то в разі, якщо в неї на дану хвилину гарний цукор у крові. Однак попри усе, діти з діабетом у більшості нічим не відрізняються від звичайних. Вони абсолютно такі ж самі, як усі інші діти. Вони абсолютно мають можливості займатися спортом, вони мають можливість вчитися, вони мають можливість отримувати Нобелівську премію, нехай. Ось вони мають можливість жити. І вони можуть це робити. Держава, розповідають батьки дітей із діабетом, щомісяця виділяє 1500 гривень допомоги. Мінімальні розходи на потреби дитини з діабетом удвічі більші. Наразі проблем додалося. Раніше дітей забезпечували тест-смужками на початку року. Тепер усіма медичними держзакупівлями займається новоутворена Національна служба здоров'я України, яка запрацює лише через кілька місяців. Ця служба здоров'я мала почати працювати повноцінно з квітня місяця, і поки що цей термін відстроковують до жовтня місяця. Найближчий час діти, на жаль, можуть не отримати взагалі тест-полосок для того, щоб вимірювати рівень цукру. Держава видає пенсійного забезпечення лише 1500 гривень. Цих 1500 не вистачає. Мінімально розходи на тест-полоски і лише на голки для того, щоб колоти інсулін, це 1000-3,5. А якщо дитина користується ще помповою терапією, то це може бути і 8-12 тисяч гривень на місяць. Сахарний діабет першого типу среди дітей України компенсирован тільки у 13% із всіх діточок. Получається, 87% дітей з сахарним діабетом гарантовано отримують ускладнення в більш-менш взрослому віці. Тобто це ужасаючі цифри. 13% – це вже треба бити тривогу, тому що це катастрофа. Вирішення проблем дорослі беруть на себе, а дітям залишили можливість бути безтурботними і святкувати. Поки молодші розважаються, з аніматорами батьки продовжують виборювати у держави їхнє право на повноцінну допомогу. Нагадаємо, що організація «Щасливий діабет» вимагає для своїх підопічних інвалідності підгрупи А. Поки що відповідь негативна. Батьки міркують про судовий позов. Кирило Бережний, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. Одразу після випуску новин дивіться актуальне інтерв'ю. Моя колега Аліна Елєфтєрова спілкуватиметься детальніше з головою громадського об'єднання «Щасливий діабет» Владиславою Машталєр та представницею громадського об'єднання «Довіра» Аллою Самофаловою. Дочекайтеся. І до інших тем. Пікардійська терція у Дніпрі. Львівський акапельний секстет презентував новий альбом різдвяних пісень. Його особливість – інклюзія. Відомий колектив уперше співає з незрячими дітьми. Акція неодноразова. Малеча гастролює із гуртом по всій Україні. У нашому місті гурт зустрічала Дніпропетровська філармонія імені Леоніда Когана. Нашу Юлію Бублик вразила маленька вокалістка на ім'я Марія. Так, за годину до виступу пікардійська терція налаштовує звук. Окрім відомого секстету, на сцені Дніпропетровської філармонії – діти. Серед них і наша землячка Марія Токар. Дівчинці 11
11 років. Від самого народження вона нічого не бачить. Утім, це Марійці не стає на заваді. Вона вже кілька років навчається в музичній школі, грає на фортепіано та співає. У мене є колядки улюблені, це Щедрик, а якщо грати, то мені всі однаково подобаються. Півроку тому Марійці запропонували пройти кастинг і згодом записати альбом з пікардійською терцією. Автор проекту Ярослав Нудик називає дівчинку справжньою українською козачкою. Шалено закохана в пікардійську терцію, а терція закохана в Марійку Токар. Пані Марія, перепрошую, вона сама просить так її всюди називати. Їй це так у Львові сподобалося, я її колись так назвав, це мій копірайт. До альбому під назвою «Казка на білих лапах» увійшли 9 нових пісень про Різдво. Їх пікардійці написали вже давно, чекали нагоди презентувати. Цей проект прошиб нас до серця, до кісток. Ми відчули потребу тих дітей. Талановиту малечу секстет шукав по всій Україні. У підсумку відбір пройшли 10. Це юні співаки від 4 до 13 років. Усі мають вади зору. 7 навчаються у звичайних загальноосвітніх школах. У нас основною умовою було при відборі дітей було правильне розуміння поезії, те, про що вони співають. Кожен співає по одній пісні, і ще там буде вірші. Смішно, може, виглядає, але легендарний колектив на другому плані, на беках у незрячих дітей. «Казка на білих лапах» уже тиждень гастролює. Діти співали і декламували вірші у Львові, Рівному, Житомирі та Вінниці. Після Дніпра на артистів чекає столиця. Виступ запланований у Жовтневому палаці. Але на цьому проєкт не закінчується, впевнені пікардійці. Щодо співпраці з дітьми вже мають далекоглядні плани. Один з тих планів є зробити цю казку всесезонною, тобто не різдвяною, а всесезонною. Ну, буде, наприклад, зима – це у нас буде казка на білих лапах, осінь – це буде казка на жовтих лапах, літо – казка на червоних лапах, а весна – казка на зелених лапах. Для кожної казки пікардійська терція обіцяє написати нові пісні. Біля ясел, мати Божа, мати Божа. Юлія Бублик, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. Шовкові ляні завдовжки 12 метрів, вишиті та з вибівкою. Після шлюбу для української жінки хустка ставала обов'язковим елементом вбрання і повсякденного, і святкового. За допомогою неї у 19 столітті приховували зморшки. А колір давав зрозуміти, чи давно жінка заміжня. Про це докладно розповіли в Національному музеї імені Дмитра Яворницького. А ще пропонували сучасним жінкам перенестися на 200 років назад за допомогою тієї ж самої звичайної хустини. Хустка, очіпок, намітка. Заміжня жінка обов'язково покривала голову. Найбільш поширений головний убір, що дійшов до нас іще з Київської Русі – намітка. Це такий головний убір, який був в багатьох взагалі країнах світу. Все ж таки він розповсюджується разом з християнством з Близького Сходу, тому що це достатньо християнська традиція покривати голову жінкам. Хустка, ширина якої часом сягала 2 метрів, прийшла до нас із Франції. І такі хустки витісняють майже всі традиційні головні убори. Наприклад, на Полтавщині вже в кінці 19 століття всі ходять в хустках. Їх пов'язують на очіпки. Популярна вона була і в нашому регіоні, як шаль. Її носили в 19-20 століттях. Такою хусткою можна доповнити свій образ і сьогодні. Мені дуже хотілося все время чого-то яркого, тому що зима, город сірий, грязний і якогось маленького праздника. Тобто, як шаль, вона, в принципі, дійсно йде шалью, а оскільки у мене їх, мабуть, штуки 3 – чорні, розові, красні, білі, хотілося це якось скомбінувати і зробити щось інтересне. Наталя має колекцію хусток, привозить їх із подорожей. Абсолютно реально поєднувати сучасну моду, бо ми дуже гарні, ми дуже миловидні українські жінки з ось цими елементами, які носили наші прабабусі. І це все можна вплетати. Приміряти вирішує червону з Полісся.
інколи нам всім не вистачає якогось вибуху, тому червоний – це колір настрою. І зараз мені цього дуже хотілося. Носили такий вивіс молоді жінки, заміжні, тому що яскраві кольори, червоні, в тон кольору одягу якраз. А от від Радянського Союзу нам дісталися хіба міфи про хустку. Під подборіддя могли собі дозволити зав'язувати тільки на заміжні дівчата. Таку саму хустку, якщо вона вже заміжем, вона мала зав'язувати позаду, під волосся. Завжди хотілося носити саме хустки. Це і гарно, це і ближче до жіночого чогось. Ну ми ж зараз всі унісекс, шапку одягнув, якусь таку, і побіг. Так? А все ж таки хустка – це ознака жіночості, це дуже приємно відчувати. Проте в сучасному світі гарно вив'язана хустка – це ще та розкіш. Весь старий одяг за своїм фасоном потребує неквапливих рухів. Набігали по маршруткам, де можна зачепитись, можуть прижати дверлю десь, ну, тобто все одно це був неквапливий, тобто стільки не сідало, не вскакувало. Майже всі види головних уборів спробувала на собі Інна. Как-то такое ощущение было, они достаточно, оказывается, тяжелые да, на голове. И вот у меня такое впечатление сложилось, знаете, какой-то вот такой головной убор, какое-то чувство, аж, знаете, аж выпрямиться хочется. За допомогою хусток жінки приховували зморшки, а неодружені дівчата просто накидали на голову і не зав'язували. Хустка не втратила популярності і в 21 столітті. Оля Василець, Олександр Наумов, новини 9 каналу. Дніпро подав заявку на участь у конкурсі на звання «Культурна столиця України-2020». Грант розігрує Український культурний фонд. Від міста запропонували 13 проєктів, які безкоштовні для відвідувачів. Дніпро буде конкурувати з Маріуполем, Полтавою, Львовом, Києвом, Вінницею та Дрогобичем. 7 лютого закінчується прийом заявок. Переможця визначить експертна комісія 10 березня. Місто, яке отримає звання культурної столиці України-2020, отримає грант на 25 мільйонів гривень на реалізацію безкоштовних для відвідувачів проєктів. І у нас була вибрана ідея гравітації, тому що Дніпр – це космічна столиця, гравітація – це притяжение, и поэтому мы вот позиционировали нашу заявку как некую такую тему по притяжению всего хорошего, позитивного и внутри, и снаружи. В общем, мы притягиваем добро, культуру. Кожна заявка, кожна ініціатива, вона повинна була оформлена бути відповідно до вимог, повинна була мати розгорнутий кошторис, розгорнутий план роботи. Ще в нас був великий документ під назвою «Комунікативна стратегія». Тобто от тут об'єднались ті ініціативи, які підготовлені, які прораховані, які відпрацьовані, в яких є команда, яка реалізує, яка безумовно готова реалізувати цей проєкт. Тобто було безліч ініціатив, але багато з них ми чули тільки слова і казали, от би так зробити, от би це зробити. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі новини спорту, синоптичний прогноз та актуальне інтерв'ю. Аліна Елефтєрова зустрічалася із жінками, чиї діти хворіють на цукровий діабет. Я ж з вами прощаюся, пильнуйте себе і хай щастить!